Хотіла зробити вам апдейт по своїм рослинкам, як зараз це все виглядає. Сьогодні, якщо що, 28 лютого, останній день зими. Юху! А оце фікус, як він називається? Еластика, мабуть, з супермаркету, який я якось купила, бо мені на нього було шкода дивитись, бо він там вже впирався в полицю. І він, бачите, мені дає манюнь. Як вам показати? О. Це він був, бачите, ось досюди. Був оцей червоненький пиптик, але він був якийсь дуже дивний, ніби як і не пошкоджений, і не гнилий, але він був, оця шкірочка червона, вона була неоднорідна, з якимись як ранками, я не знаю. Коротше, я бачила, що бувають люди прямо отак її обламують, і тоді він іде розгалужуватись. Насправді так і вийшло, але обламала не я вже не пам'ятаю, це випадково, це був якась аварія трапилась, коротше, і обламався цей пиптик, думаю, ну все, або він квакне, взагалі цей весь фікус, або щось таке буде. І реально це спрацювало. Пішла оця гілка, оця, бачите, вже наскільки листків, скільки тут? 5, так? 5 і 6 це манюська. І прокинулась брунька, але вона досі чомусь не розвинулась. От вона так і стирчить таким прищиком смішним. Я не знаю, думаю, цього року буду пересаджувати в більший цей горщик, бо, можливо, йому вже нема місця. Але виглядає дуже симпатично. Далі. Оце, я підозрюю, що це якась шляпа. Бо це мені продали як, філодендрон Imperial Green, здається. Він мав бути з таким розкидистим листям, але виросла оця якась фігня, якій треба опору. Я такі рослини просто не люблю, яким треба ще якісь масивні штуки додаткові. Отут, наприклад, я паличку встромила, ну вона, знаєте, отак заховалась, її не видно, а тут треба, знаєте, таку прямокутну штучку, щоб ця рослина на неї спиралась. Я не знаю, я, може, її комусь подарую, бо ну, вона мене якось не радує. Так, це в мене бугенвілля, це її кішка погризла. Це нормальна практика для тих, в кого є коти. Вона дала приріст, дуже багато нового листя. Я її починаю підживлювати періодично. І листячко таке дуже гарне, свіженьке. Як вже дуже гарно потепліє, то як мінімум винесу на балкон, на закритий балкон. А вже коли буде прямо жарко, то вже поїде на вулицю. Вона в мене зазвичай на балконі, але зі сторони вулиці. Оцей доходяжний фікус Бенджаміна, який я вирощувала колись просто з маленьких таких відрізочків, так почікала. Колись ми собі купували, не знаю, років 10 тому в магазині. Такий доволі великий він був. Потім щось пішло не так. Я його порізала на маленькі живці, вкорінила, їх було багато. Я з них сплела навіть ось таку штуковину. Це теж Дарсічка, молодець, погризла. Але потім я його щось трошки теж похерила, як би так сказати. І не всі гілочки, бачите, вижили, деякі в мене тут стоять просто як опора. Але він трошки воскрес, дає малесенькі листочки молоденькі. Так, фокус. Угу. Трошки йому вже стає краще. Я його ще хочу підв'язати, щоб було ось трошки густіше. Знаєте, це як зачіску з волоссям. Ти якось там її, ці волосинки примощуєш, щоб їх здавалось більше. Але, в принципі, перспектива є, викидати поки не буду. Нехай живе. Ось це мій дуже доходяжний бонсайчик. Ой, йому вже стільки років, я не знаю.
У мене тут, бачите, халабуда в'язальна. Цей бонсай, мені його колись подарували дівчатка-колеги, коли я була багато дуже років тому після операції, працювала з дому, дівчатка приїхали, щоб мене порадувати, вони мені подарували оцей фікус. Він був пишніший. І насправді горщик – це ще той рідний горщик, в якому його мені подарували, скільки вже, років 7-8 тому назад. Я така редиска досі не пересадила, не змінила ґрунт. І, як бачите, він чомусь досі ще живий. Він насправді живий, на ньому є, зараз не хочу фокусуватись. Загалом тут на кінцях є малюсінькі такі зелененькі. Не ловиться фокус, тому важко показати. О, бачите, ось манюсінькі такі пиптики на кінцях, це майбутні листочки. Ну, я нічого від нього не чекаю, я сподіваюся, що я його пересаджу цього року, хоча б зміню йому ґрунт, освіжу. Бачите, я йому навіть колись таку підв'язочку робила, якби відгинала гілку вниз, щоб він ріс якби в різні боки, а не вгору. А ще бачите, яка в мене кльова свічка. Ви таких ще, мабуть, не бачили. Дивіться. Це конструктор. Ви можете... Ой. Вони трошки злиплись, бачите? І ви ці запчастини можете між собою отак різні халабуди будувати. Оп. Ой. І тут, бачите, можна їх окремо поставити, такі як кілька об'єктів буде. Ну, коротше, дуже прикольно, мені подобається. Дуже класна ідея. Це моя улюблена стреліція. Моє диско-кашпо. Я якось показувала, як я його робила. Теж вона, бачите, погризана. Вона росте. Я її періодично переставляю. Я не знаю, яке вибрати місце, бо в нас квартира не дуже світла. А рослин мені хочеться багато. Оце халабуда, оце якась в мене досвідка з Аліекспрес. Зараз вона погано працює і треба... О! Ну, це вона в мене... Я зараз трошки поміняла, як воно стоїть. У мене ці палички. Коротше, ці палички можна ставити, як ви хочете. Ладно, я вже не буду чіпати. Коротше, це кілечко можна перевернути. Ну, не можна, а треба перевернути, щоб воно світило вниз. У мене тут ще повзучка. Повзучка росте шикарно, якщо що. Ну і загалом ви собі тут регулюєте. Ой, господи. У мене контент-мейкер. О, отак поставлю. І бачите, вона періодично дає мені нові листочки. Я її оприскую. Ну, ось так біля ліжка мені подобається, як вона виглядає. А оці кружечки, світлячки я вже скоро буду прибирати, бо вже зі світлом ситуація трошки краща. З сонячним світлом я маю на увазі. От якраз зараз трошки вийшло сонце. Виглядає гарно, мені подобається. А це моя алоказія Венті. Я її коли купувала, вона рази в 3, мабуть, була більша. Це в нас проводи від зарядної станції, яка на балконі. Бачите, вона якби і не вмирає в мене, і не сильно розвивається. Я поки що з нею граюсь. Бачите, вона мені навіть дитинку видала малесеньку, але я коли його розкопувала, я думала, що там така, як знаєте, цибулька. Але там якось не цибулька, коротше, я не змогла її відділити від основної материнської рослини. Вона як ніби з самого стебла, яке в землі, як
росте. Ну, коротше, я не буду відламувати. Думаю, ну ладно, хочеш так, рости так. От, листячко маленьке, це вже все це листя, це воно вже моє домашнє. Тобто воно виросло вже після того, як поселилося в мене. Всі старі листочки, які були при купівлі, вони відпали, відмерли, не знаю, не захотіли вони зі мною жити. От, я дуже сподіваюся, що вона якось оклигає, що вона якось почне розвиватись, бо поки що, я ж кажу, і не туди, і не сюди. Вона має бути більш така масивна. Я від неї це дуже чекаю. Я її нещодавно вскривала подивитись, що там з корінням, бо були в мене підозри. І таки добре, що я її вскрила, розкопала. Дуже багато було гнилого коріння, я її чи перезалила, чи якби полила, і через те, що щось там з температурним режимом, і ця волога, вона не всмоктувалася в рослину з потрібною швидкістю, вона там застоювалась, хоча ґрунт такий, гарний, рихлий. Я там все почистила і пересадила в менший вазончик, в менший горщик, щоб воно краще просихало. Там є дренаж, все там добре. У мене є надії, що все ж таки щось тої алоказії буде, але для мене це досягнення, бо зазвичай з алоказією не всі дружать. Вона норовлива така дівчинка, але в мене ще дригається. І я цьому рада. Дуже хочеться, щоб вона була така велика і гарна, соковита і зелененька, а не те, що зараз. А оце вже така більш весняна клумба. Це система безпеки від Дарсі, бо вона мене дістала, вона гризе постійно мені крокуси. І вона вже пообгризала оці зелені листочки, і я боюся, що вона пообгризає бутони, коли вони з'являться. Тому я понаштрикувала зубочистки, може вона передумає це їсти. Там 3 крокуси, здається, білі мають бути. Ой, господи, що я кажу? Ці гіацинти. Гіацинти, здається, білі, а крокуси такі фіолетові. Це я поставила, щоб, якщо буде волога ця керамічна підставочка, щоб на стіл воно не створювало зайву вологу якусь. Але воно дуже-дуже таке гарне, зелененьке, пружне. Клас, свіжесеньке. Маю ще такі пеларгонії, калачики в народі. Це я їх живцювала з маминих. Батьки живуть в приватному будинку, тому у мами цих калачиків дуже багато, вони всі різні, всі гарні. І я якось, там в неї взяла в банці, стоять живці з коріннями, там не зрозуміло, якого вони кольору. Для мене був сюрприз, коли вони квітли. В мене один біленький, а один був кораловий, але я теж молодець. Я не знаю, чи вижив в мене кораловий, бо там щось в мене вмирало, щось ще залишалось живе. Коротше, білий, коли заквітнув, я отак останню квіточку залишила, щоб я розуміла, якого він кольору. Бачите, ще з моря поприносила ці мушлі. Хай лежать. Тобто оцей я не знаю, який це буде колір, чи один, чи інший. Але вони живі, вони в мене на стелажі на балконі. Це я зараз тут їх взяла трошки почистити від сухого листя. Тут трошки назбирала. І я планую на весну, на літо вже їх виставляти за вікно, на вулицю, хай квітнуть. Я не фанатка взагалі пеларгоній, але мені дуже подобаються. Я бачила, як в Римі ними прикрашають вікна з вулиці чи балкони, наприклад, якщо вони всі, наприклад, одного кольору, тому я хочу, щоб в мене там на одному вікні були, наприклад, тільки білі, на другому вікні там іншого кольору.
От, якщо цей буде кораловий, то буде взагалі супер, бо там дуже-дуже класний такий відтінок. У мене там ще один є живець в горщику, там на іншій поличці стоїть, теж не знаю, хто він, що він. Він просто прижився. Я сподіваюся, що цього року я дізнаюся, якого він буде кольору. І тільки що вирішила дуже спонтанно рубанути ось такий живець. Я сподіваюся, що я не дуже завдала стресу материнській рослині, але в мене є така гарна пляшечка від коктейлю. Я дуже люблю такі класні, прикольні скляні ємності, хоча їх, я не знаю, як їх нормально вимити зсередини від, знаєте, коли ставиш на світло і там утворюється таке зелене життя. Якщо у вас є якась порада, як відмити такі ємності від слідів зеленого життя, буду дуже рада почитати в коментарях. Бо тут, бачите, таке горлишко вузьке, я навіть ставила в посудомийну машину, і воно недосконально вимиває. А якийсь мікройоршик шукати, чи я не знаю, що туди накидати, щоб почистити. Буду чекати на ваші пропозиції. Але вже виглядає гарно. Хай пускає коріннячко. Всі, хто полюбляють ранункулюси, знають, що перед посадкою в землю ці кореневища треба замочити у водичці і залишити їх набухати декілька годин, а можна навіть і на добу. Коли корінечко набухне, його висаджують в горщики або в відкритий ґрунт, коли вже тепло, і обов'язково цими товстунчиками-ріжками вниз і кореневою шийкою догори. Мій другий Естер Джекет. Щось, я думала, що другий піде швидше, але щось ні. По термінам щось йде так само. Але він дуже-дуже класний. Тут ще мають бути молочні гудзики. Я ще їх не шукала, але скоро вже піду, бо мені залишилось піврукава, навіть менше. І обв'язочки, горловини та оці планочки для гудзиків і все. Дуже класний. Він ще після прання якби вляжеться, вкладеться в візерунок, як треба, але дуже класний. І я радію, що мені точно вистачить на нього пряжі. Хто так само, як і я, не любить в'язати рукави, поставте, будь ласка, плюсик в коментарях, і я буду знати, скільки в мене однодумців. Я, звичайно, нікого не примушую і не відповідаю за ваші результати, але я вже котрий раз ставлю на віджим в пральну машинку виріб, який я зв'язала і випрала вручну, просто віджим. Там, в даному випадку на 400 обертів я поставила в сітці. Так, про всяк випадок. Хтось в наволочку кладе, щоб воно не сильно теліпалось об барабан. І це дає такий пух прикольний. Клас. Мені здається, що тут пух вилізе навіть з тої пряжі, яка не має давати пух. Але це небо і земля. Якщо б я просто відтискала воду вручну і сушила 3 дні, такого б ефекту не було. Дуже кльово. Сьогодні ходила на полювання за гудзиками. Дивіться, що вполювала. Дуже кльові. Такі ненав'язливі, напівпрозорі навіть. З такою штучкою більш темною. Таке вкраплення, прикольне. І щоб ви розуміли, я забрала останні 5 гудзиків в потрібному розмірі. Мені один навіть з вітрини знімали, з коробочки демонстраційної. Всі вони ціленькі, рівненькі, але мені чисто пощастило, що я змогла їх забрати. Що вони мене лежали, просто чекали. А це дівчинка захотіла якби до кардигану ще ось такого теплого кольору хусточку. Тому саме теплого кольору, теплого відтінку. І я думаю, що якби кардиган у нас був в такому кольорі, то ці гудзики дуже би вписалися. Дивіться, дуже кльові. І їхня ця перевага, мені здається, саме от в напівпрозорості, що колір пряжі, він якби відтіняє гудзик, і воно як більше зливається,
більш гармонійно виглядає. Так на цьому блакитному ніби більш такий холодний ефект іде, а на цьому такий, як трошки абрикосовий чи що. Кльово. Я дуже задоволена цим поєднанням, і я дуже рада, що мені пощастило забрати ці останні гудзички. Кардиган досихає. Я думаю, що сьогодні він ще полежить. Можливо, ввечері пришью гудзики, а поки буду в'язати хусточку. У мене тут така прикрість сталася. Протирали чашку. Просто рушником протирали її після миття. І в мене просто в руці відламалась ручка. От я її тримала, і вона раз відкололась, я ледве зловила, злякалась, порізалась. Ну, кров вже ніби зупинилась, але було неприємно. Вона мені так подобалась. І вона і в посудомийці гарно милась, не змивається оця фарба. Дуже шкода. І так дивно, бачите, вона от особливо в цьому місці відламалась просто так от рівно такий прямо гладенький оцей бік. Може, це якийсь брак виробництва, я не знаю. Доведеться викинути. Навіть на якесь мікрокашпо її не можна буде використати, щоб так от відламати ручку, і була б така як чашечка для якоїсь рослинки. Дуже шкода. Була моя улюблена чашка. Ура! Я нарешті завершила ще один кардиганчик, Естер Джекет. Дивіться. Колір такий прикольний, небесний, блакитно-сірий, щось таке, холодний відтінок, дуже класний. Я ще додатково повісила хусточку. І воно мені так подобається, так класно. Така вона молочна, теплого відтінку, але вона, мені здається, дуже пасує до гудзиків. Дуже кльовий кардиган. Оп. Як завжди, рівнесенький, класний. Дуже кльовий. Дарсі, це що за поза? Ножка й еть. Ножка й еть. Ти що, підмяли під себе всі пакети, да? Всі пакети мої. Володарка пакетів. Міс Грація, просто міс Грація. З початком весни переходжу на яскраві стікери. В мене в зимовий період такі, бачите, на такому бежевому фоні. А в теплий період я клею такі коралові стікери, не знаю, мені щось... Колись я це придумала, і мені досі подобається ця ідея. Я не знаю, чи звертали увагу мої замовниці на цей нюанс, але я ще й це продумала. І сам символ теж сама придумувала, малювала. Пройшов рік з моменту, як я завела цей стелаж, і я вирішила зробити трошечки перестановку. Переставила полицю, от бачите, по слідах вона була тут. Поставила її от сюди нижче, бо так виходить, що якщо стає великий горщик, такий в мене керамічний є, ось, височенький. Коротше, стає горщик, а для рослини вже місця немає. Тобто високі рослини треба ставити тільки на верхню полицю. І виявили, що в мене насправді не так багато вазонів, тому я вирішила зробити мінус, якби, полицю для рослин, переставити її в технічну секцію. Тут буде стояти бутиль для води, оце, знаєте, великий блакитний, такий запасний. Це в нас проводи, не зважайте на це увагу. Баклажки з водою, це все, там ще може щось, якесь відро. І тут я хочу повісити шторку, тобто вона прикриє оцю всю нижню технічну частину. А на оцій полиці і на оцій будуть ще стояти вазончики. Я ще думаю над кольором шторки. Якщо до виходу відео я придумаю, то покажу вам вже готовий результат. Але мені чогось на даний момент
хотілося б якусь, може, жовтеньку, таку не яскраву. Не знаю, я ще подумаю. Так що, а оці сліди морилкою зараз зафарбую, і їх не буде видно. І мої вазончики стануть як треба. До речі, купили якось оцей шуруповерт, він же дриль. Дуже прикольний, акумуляторний, такий стильовий. Вжик-вжик, насадочку поставила, всі клацалки, все тут є. Тут зараз, бачите, тут ще загораються такі цифри. Тут можна регулювати якби потужність вкручування, як я розумію. От, є режим переключання з шуруповерту на дриль. Бачите, символи дуже прикольні такі, стильовий варіант для дому. Там насадок небагато, але, знаєте, для чогось такого, для побутових потреб, те, що треба. Він такий важкенький. Це ми на Амазоні купували, якщо що. Дуже кльовий. Я вам вже раніше показувала, як я замочувала і висаджувала кореневища ранункулісів, отих жовтеньких квіточок. І забула, що я ж вам не показала, що в мене... Ох, води налила. Що взагалі я купила? Так, ось оці лютики. Жовтенькі, бачите, я тут посадила і пакетик заховала, щоб, ну, як бачите, поки голяк. Так, ой. Це, до речі, слоник. Я не знаю, з чого він важкенький. Це мені пам'ять від дідуся. Дідусь був моряком, і він, мабуть, ще з Індії десь привіз такого слоника, я собі забрала. Дідуся вже, на жаль, нема, але слоник на пам'ять мені залишився. Не знаю, може він з дерева, але він не кам'яний, бо кам'яний був би дуже важкий. Так, повертаємось сюди. Де пакетик? Тут в мене анемони. Вибрала ось такі біленькі. Там прикольне таке насіння було, вони були чорні і такі, знаєте, на що схоже на пуголовків жаб. Ну да, жаб, мабуть, цих головастиків. Вони теж такі, як насінинка така, як з кабака за розміром, але темні. Так, це отут, як бачите, теж поки що голяк, але я поливаю. Буквально за 3 тижні я помітила, що в мене є одненький ранункулюс, поки що одненький. Далі проклюнулись все насіння анемончиків, бачите, такі курчавенькі. А на останньому фото це люпини з Карпат. Цьому насінню вже 2 роки, і воно теж живе. Так, що в мене тут? Цього разу я вирішила не сильно розганятись, щоб потім не плакати. Так, обожнюю фрезію. Фрезію, ну, така, яка продається в квіткових магазинах, вже якби готова, вона пахне неймовірно, обожнюю цей запах. Дуже жалко, що фрезія продається не дуже довго впродовж року, навіть у квіткових, ну, мені так здається. Тому спробую посадити в себе. Я вибрала зараз. Бачите, тут пишеться, що висота рослини 25-35 см. Тобто, от якраз я полицю зняла, оце мої найбільші горщики, і якби 25-35 см сюди точно влізе по висоті. І якби не буде такої тіні від верхньої полиці. Їх просто... Так, зараз фокус, зробись. Угу. Так, їх тут просто треба трошки пізніше висаджувати, здається. Що тут написано? Так, тут щось не написано. От, сидити в березні-травні. Ну, я ще почекаю трошки потепліє, бо зараз це якась холодрига на нас налетіла буквально на пару днів. Я їх посаджу. В мене якраз звільниться горщик від оцього безобразія. Кішка сожрала всі мої крокуси. Вона тягне за оці травинки, вириває цибулинки. До речі, ого,
щоб ви розуміли, то я купувала, ну, якби була одна цибулинка, я по одній цибулинці так вставляла. Буквально, ну, скільки тут пройшло? Місяць? Ви бачите, скільки воно наростило дітей? Офігеть. Це я ще інші не викопувала. Ну, ви знаєте, що це треба почекати, поки воно відв'яне. Там якісь процеси відбуваються в цибулині. Треба, щоб воно природним чином відв'яло. Я посрізаю всю цю ботву, викопаю цибулинки, заховаю їх, а в цей горщик посаджу якраз фрезію. От. Так, з фрезію розібрались. Ще взяла насіння базиліку. В принципі, я вже вирощувала базилік з насіння, було нормально. Не пам'ятаю, якої фірми було насіння, це не принципово. Головне, щоб саме насіння було нормальне. І, в принципі, нормально виходить живцювати з купленого базиліку, або дочекатись, коли вже на ринках люди будуть продавати розсаду. В мене 2 роки був базилік з насіння, ну, тобто я в 1 рік посіяла, він проріс, виріс, все було класно. Він перезимував, ну там якісь його залишки, я його там щось чікала, він не помер. Він мені залишився ще на 2-й рік, але він вже був не такого вже презентабельного вигляду, але він був живий. От, і я просто вирішила докупити тоді ж в минулому році на ринку в людей просто 3 розсадинки базиліку з корінцем. Посадила, боже, воно так колосилось, таке було класне. І росло воно в мене на суперсонці, на східному вікні, на вулиці, якби за вікном. І йому було супер, хоча я завжди думала, що базилік він такий ніжний, знаєте, йому треба якісь делікатні умови. Але ні, він нормально себе почуває на сонці. От у мене він був в такому керамічному горщику, і все було супер. Якби на їжу, ну ми не так часто їмо базилік, знаєте, що він мені треба по великих кількостях, і песто я не роблю. Тому так просто покришити в салатик чи в якусь яєшню, то взагалі було все супер. Тож буду сіяти, але трошки пізніше. Все, це, мабуть, все. Тут в мене вже халабуда, це пеларгонії, які, як пройде холод, поїдуть на вулицю. Це я вже показувала, це бугенвілія малинова, це якась догодяжна м'ята. Але в мене дуже великі плани на оці 2 горщики. Я дуже хочу, щоб хоч щось в них проросло. Все. Зараз буду замазувати ось. Мені замовили таку хусточку, це Софі Скарф, в такому незвичному кольорі. І я просто вирішила прикласти його до сірого светра, і це так офігезно виглядає. Прям я не очікувала. Я не міряю це на собі, бо мені такий охровий колір не до лиця. Але подивіться, як воно класно. Вау! Просто супер неочікувано. Мені дуже подобається. Я зараз дістала ще один светр із своїх запасів наявності. В мене захват. В мене нема слів, щоб описати свій захват від цієї кольорової комбінації. Я не знаю, може ви не розділятимете це зі мною, але я коли поміняла светр з сіренького на оцей блакитний, він не синій, він може на камері здаватиметься більш синім, але він якби в голубу сторону. Це так гарно просто, воно і якби яскраво, і я взагалі не очікувала, це мега гарно. Шкода, що мені не личить оцей колір, я би точно це носила під якісь білі джинсики, якийсь світлий низ, може світло-бежевий. Боже. Чесно, я в такому захваті. Це мене надихнула замовниця, бо вона дуже така яскрава дівчина, яка
якби не боїться експериментувати з кольорами, і їй реально дуже все пасує. Я просто бачила її фотки, її луків, те, що вона підбирає, аксесуари, взуття. Я реально я в захваті, це дуже сміливо, дуже гарно. Я не знаю, у мене цей светр в наявності лежить, чекає на свою власницю. І, боже мій, якщо хтось вирішить замовити до нього колись таку хусточку, боже, я буду просто наполягати на цій охрі, бо це просто щось з чимось. Дуже гарно. Покажись, покажись, ну покажись, ну покажись. Привіт! Я дещо припасла вам показати. Мені цю чарівну червону коробочку подарувала подружка на день народження, який був у жовтні. І ця коробочка чекала свого часу, бо постійно були якісь замовлення, не могла до неї дібратись і нормально розпакувати. Я вирішила, що час настав. Це не стосується в'язання, але у відеознайомстві зі мною, ви, якщо дивились це відео, ви знаєте... Ой, Дарсі, киш. Ну ладно, хай. Дарсі, ну вийди з кадри. Вона мене б'є. Дарсі, а ну, іди. Ай, поцарапала. Не заважай. Дарсічку відправили в кут на гречку за погану поведінку. Так от, у відеознайомстві, якщо ви його дивились, а якщо ні, то подивіться, я розповідала, що я взагалі дуже полюбляю рукоділля, різні ремесла і вишивання в тому числі. Я просто ним займалась більше в дитинстві, в шкільному віці, потім якось перейшла на в'язання, але іноді буває, що щось вишиваю. Коротше, мені подружка зробила дуже класний подарунок, але розпаковую я його нормально, повноцінно, тільки зараз. Дивіться. Це набір для вишивання шопера для хлібчика. Прямо отаке вузьконаправлений набір, саме для хлібчика. Я просто, дивіться, конвертик. Розпаковуємо разом з вами. Ставлю от сюди. Дивіться, будемо поетапно показувати. Конвертик. Боже, як це гарно. Тут мають бути нитки, муліне, мабуть. Блін, мені так подобається реально робити розпаковки, як то кажуть, не дуже заплановані, знаєте, щоб були оці первісні емоції. Так. Ух ти! Головне, щось нічого не впустити. Так, все, більше нічого. Дивіться. Тут муліне такого прикольного коричневого кольору, такий трошки як бронзовий, я б сказала. Ой. Так, зараз. Ой, зачепилась, вибачте. Так, муліне. Дві такі пасмочки маленькі. Голочка. А оце зараз буде саме прикольне, дивіться. Тут цілий набір. Воно, мабуть, що на клейовому флізеліні. Багетик.
Так, що тут у нас є? Багетик. Коротше, це, я так розумію, зараз подивимось інструкцію. Це приклеюється на сам шопер, там шопер є в комплекті, приклеюється на шопер, і якби по цьому пунктирчику наноситься сама вишивка. І ти її розміщаєш хаотично, як хочеш, по шоперу. Значить, у нас багетик. Я не знаю, оце ваша версія, мабуть, що це якась пасочка. Я підозрюю. Це або пампушки, такі, знаєте, в коло викладені, або якийсь гарний калачик. Так. Оце, мабуть, що тостовий хлібчик. Блін, так прикольно. Тут навіть, знаєте, оці стібочки прораховані, щоб, ну, для тих, хто зовсім не знайомий з вишивкою, голкою, нитками і оцим всім, щоб було реально все зрозуміло. Колосочок. Круасанчик. Паляниця. Хлібинка така ціла, бачите, навіть з цими декоративними надрізами. Ой, батон. Це, мабуть, хала. Ну, мені так здається, на халу схоже. Так, колосок. Багато колосків. Тут ще колоски. О, і тут ще колоски. Це все залишились колоски. Блін, це так прикольно. Далі подивимось. Ага, що ми з вами вгадували? Ось же ж. Для особливо обдарованих. Все написано. А, оці кругляшки – це булка з маком. Прикольно. Багет, булка з маком, батон, оце пампушка. Я думала, що це пасочка, це пампушка. Круасан, халу ми вгадали. Добре, паляниця. І тостовий хлібчик. І тут навіть розписується під кожним візерунком, яким саме стіпком бажано вишивати. Французькі, навіть французькі вузлики є. Отут будемо ці крапочки вишивати французькими вузликами. Це я знаю, що це, але здається, що я ніколи... А, ні, робила. Дивіться. Блін, дуже класний дизайн, дуже класно це оформлено. Це, якщо що, це не реклама, я просто розпаковую свій день народженівський подарунок. Блін, круто. Круто. Всякі поради, скільки склади ниточки треба. Клас. Блін, це дуже круто. Юля! Це моя подружка, яка зробила мені цей подарунок. Я тебе дуже люблю, дуже дякую. Дуже дякую. Ну, в принципі, цей червоний пильничок, це вже дуже гарно. Це дуже гарно. Я обожнюю такий червоний колір. Що тут? А от і, власне, сам шопер. Ох ти, слухайте, він великий, туди багато хліба влізе. Влізе багато хліба. Тут бірочка фірмова. Слухайте, він прямо дуже місткий. Я не знаю, сюди 2 ноутбуки влізуть. Отак, причому. Він прям здоровий. Клас. Ну, хліб маленьким не буває, тому все продумано. Ну, коротше, я так зрозуміла, я ще зайду до них в Інстаграм, подивлюся, як пропонується розташовувати всі ці елементи. Але, в принципі, якщо їх хаотично наліпити, тут хала, наприклад. Дарсі намагається відкрити двері. Ось батон якийсь. Колосочки. І зараз ще прикладу, покажу, як нитки виглядають на фоні цього шоперу. Клас. І я обов'язково вишию, все це покажу, можливо, навіть покажу
процес, якщо мені вдасться. Блін, шопер топовий взагалі. Дуже цупка тканина, прикольно. Клас. Хлібна торба. Паляниця взагалі має бути отут в центрі. Все. Як буду готова, я вам обов'язково покажу. Ви знаєте, розташовувати всі ці елементи на шопері було окремим видом задоволення і насолоди, бо ти настільки якось вмикаєш в свою фантазію, візуалізуєш майбутній результат, що швидко це зробити зовсім не вдається. Тобі завжди хочеться щось змінити, якось кут поміняти, іншою стороною прикласти якийсь об'єкт. Там 2 колоска, 1 колосок, може без колосків, може тільки колоски зробити. Як розташувати всі ці хлібні вироби там на центрі шопера чи з боків. Я вирішила розташувати все з одного боку, тобто, щоб вишивка не затиралася, наприклад, об одяг при носінні, тобто все буде з однієї сторони. І це так прикольно. Я насправді в процесі, поки вже вишивала, трошки щось змінювала, трошки щось рухала. Це дуже кастомізований такий варіант створення такої речі, такого предмету, аксесуару, як цей шопер. Тобто такий, як ти зробиш, не зробить ніхто. Ну, якщо ти просто не повториш з картинки чийсь вже готовий варіант. У мене достався трошки затик з французьким вузликом. Я думала, що в мене все вийде з першого разу, але оце мої невдалі спроби. Але ось тут, бачите, вони такі, як родимка така випукла. Це вже в мене все вийшло. Клас! Зацініть, який крутий вийшов шопер. Просто я в захваті. Він після прання трошки зменшився в розмірі, але насправді це на краще, бо він став більш такий гармонійний і мені більше подобається. Треба придумати, з чого пошити шторку. Я згадала, що в мене є запаси пряжі, запаси тканини, яку я якось купувала для підкладу, ну просто так, про запас. І я от тепер думаю. Є отаке теракотове. Воно, мені здається, дуже підходить до кольору дерева. Ну, плюс-мінус. І другий варіант. Ось таке. А як же ж його зробити зараз? Біленьке. Воно, в принципі, мечиться з кольором стін. Чікс. Навіть не знаю. Воно по-своєму все прикольно. Я ще подумаю. Роблю примірку. Ну, з ним дуже добре, до речі. Дуже добре мечиться з кольором фарби. Мені подобається. Ну, але буде це пачкатись дуже сильно. Але класно, мені подобається. А ось другий варіант. Теж по-своєму прикольно. То я вже водою ляпнула щось. Блін, я не знаю. Воно просто це теракотовий варіант на фоні якби зелені, воно краще виглядає, ну, по-своєму кльово виглядає. Але і з білим класно, я не знаю. Зараз буду думати. Думала я зовсім недовго. І одразу в той же день побігла в Юск за кріпленням. Так, дивіться, я не стала чекати наступного дня, а вже почала щось монтувати. Значить, це ми придбали ось такі штучки. Артикул. Ну, коротше, ви самі знайдете розмір 40-60 см. Вона розсувна. І окремо ще були
ось такі штучки. Я читала відгуки на сайті Юску, і з приводу цих штучок багато було поганих відгуків, тому що вони нібито не прилипають, цей двосторонній скотч. Тут 4 штуки було в комплекті. Але поки що от я прикріпила на дерево, воно таке шершаве, поки що тримається. Я думаю, що все буде нормально, бо мені треба було... Зараз вам покажу. От бачите? Така штучка. Так. І от ми на цей штирьок, бачите, штирьочок. Тут є отвір. І ми цим отвором одягнули. Тут воно розсувається, як нам треба. Друга штучка тут прикріплена. Так, з приводу міцності тримання. Я на цю сторону, коли приклеїла другу штучку, я потім почепила цей карнизик, і ця сторона була трошки нижча. Я хотіла переклеїти і вже не змогла її відліпити, вже там ножиком відрізала, і, ну, звичайно, що цей клеєвий шар відірвався. Тобто все, це можна, ну, грубо кажучи, викидати, або наступного разу просто використовувати якийсь суперклей. От, тому я взяла просто іншу штучку, прикріпила і все. Далі. Треба робити заміри. Я буду робити, намагатимусь зробити фіраночку з трошки такою бахромою тут зверху. Тому я заміряю зараз оцю відстань, потім ширину оцієї штучки в найширшому місці, куди буде, оця куліска, як це називається, да, пустий отвір, куди ми вставимо цю палку. І далі вже довжину, до самого низу. І вже на тій, чистій відстані будемо додавати всякі припуски там і так далі. Я подивилася, що в основному, як відміряти ширину тканини, наприклад, да, якщо ми хочемо трошки з цими хвильками. Хтось бере, наприклад, ширину, множить її на 2, якщо ти хочеш прямо дуже такі виразні хвилі. Я, мабуть, зроблю 1,5. Я ще подумаю, я подивлюсь, яка в мене тканина за розміром, чи вистачить. Але не дуже хочу робити прямо сильні якісь хвилі. Воно тут недоречне буде. Ну і отут буде така малюсінька, як кантик такий. Але поки що, нібито тримається. Тканина буде не важка, тому я не думаю, що воно відклеїться. Але поживемо, побачимо. Для мене швейна машинка – це все ще той звір, якого треба приручити. І в скляночці з соком в той день мав би бути точно не сік. Бо я настільки нервувала, бо в мене щось постійно не виходило. Я то голку вставила не тією стороною, бо забула, якою стороною правильно. То зі шпулькою в мене якісь проблеми постійно. Я не можу запам'ятати, як правильно вставляти оцей картридж, в який вставляється шпулька. І це, знаєте, машинка щось там застрягає, щось вона скрипить, мені стає страшно, я починаю нервувати, але все ж таки я збираюся докупи, зосереджуюсь, напрягаюсь і в результаті все одно досягаю своєї поставленої мети і того результату, який я собі запланувала. І реально я поки шию на машинці, в мене така зосередженість, як за кермом. Я так прямо сильно напрягаюсь і роблю все, щоб не помилитись, щоб потім не треба було перероблювати чи щось виправляти. Але результат того вартує. Ура! Шторка готова. Я задоволена своїм результатом, мені подобається, бо я це робила вперше. Бачите, раз, можна зняти, випрати, поміняти, пошити нову, все, що хочете. І мені здається, що з кольором це був правильний вибір.
А як вам? Клас. Привіт. Насправді не змогла не вийти до вас обличчям після всього, що ви побачили. Знаєте, я хотіла вам просто сказати, що, можливо, це відео до чогось вас підштовхне, бо насправді все, що я дещо з того, що я показала, те, що ви побачили, це були якісь незакриті справи, які я постійно відкладала, щось та потім. Хоча це, знаєте, дрібне щось побутове, але воно, коли накопичується, такі, знаєте, неприємне якесь обтяження над тобою висить. Такий якийсь камінчик. І от оцей стелаж, бачите. Я нарешті наважилась. Я зробила його так, як я хотіла. Я ще перешила, це, здається, не показувала. Нарешті я перешила ці наволочки на подушку. У мене подушка ортопедична, знаєте, вони ці, які з пам'яттю, вона просто менша за розміром, і вона не підходить, ця подушка, під традиційні, наприклад, наволочки там 50х70, да? І оце постійно там з одного боку, з іншого боку, там якийсь шмат наволочки це стерчить. І воно бісить. І я цією подушкою користуюсь вже давно. Оці зайві сантиметри тканини мене завжди бісять, але я там іноді якось заправляла, але то таке. І мені просто одного разу прийшла така розумна думка, що може їх якось ушити. Я ушила нарешті, я просто сіла, я вже розчехлила машинку, я шила цю шторку. Думаю, все, скільки можна це тягнути? Сіла, перешила, кайфую, все поміряла, все підходить, клас. Хоча, ви вже знаєте, що з мене швея так собі. Але для побутових речей норм. І я до чого? Оце зробила, наволочки перешила, що я там ще зробила? 2 фікуси пересадила. Що там? Ще якісь були дрібниці, які в мене висіли оцим мертвим грузом. Я до чого? Подумайте зараз, що у вас є такого незробленого, що б вам хотілося зробити, але ви завжди відкладаєте це на колись потім. От подумайте, складіть собі списочок, сподіваюся, що він буде невеликий. І просто зберіться і зробіть це. Не чекайте понеділка, не чекайте наступного місяця, Нового року, як завжди. І просто на цю тему мені нещодавно трапився, здається, рілс, якийсь відосик. Там насправді були якісь приколи з дитячих, пам'ятаєте, десь в 2000-х, мабуть, у дітей були ці откровенники, де однокласники писали, хто кого любить, хто кого не любить, і який в них улюблений фільм чи мультик. Так от, і там була підбірка дитячих перлів з таких блокнотів. І там один кадр був ніфіга не смішний. Я не знаю, чи це писала дитина, але якщо це була таки дитина, то мене, чесно, я аж так, зупинилась, подумала і хочу поділитися цим з вами. Там була фраза, дослівно не пам'ятаю, але сенс такий. Не чекайте, коли прийде час, бо час лише спливає. Осмисліть ці слова. Час, почекаю, от прийде час, я там зроблю те, піду туди, займусь оцим, нарешті там, не знаю, піду на танці, нарешті навчуся пекти шарлотку, все в цьому дусі. Я вже мовчу про щось більш глобальне, що от настане час я там побачу якусь оранжерею, яку я завжди мріяла побачити. Я нарешті, зроблю собі там пошию собі сукню, про яку я завжди мріяла. От колись до цього дійдуть руки, там знайду гроші, туди-сюди.
Ви ж розумієте, що час – це така штука, яка, особливо зараз, плине дуже-дуже швидко. Я вас від всього серця прошу, не зволікайте сильно. Не відтягуйте якісь речі, якісь справи, якісь мрії. Ясна справа, що якби з розрахунком на наші реалії такі не дуже веселі, але все одно якісь дрібниці ви можете зробити вже зараз або в найближчі якісь часи, дні, тижні, місяці, якщо це щось там, не знаю, глобальне, дороге чи ще щось. Час лише спливає. Він, можливо, ніколи не настане, тому робіть те, про що ви думали, те, що відкладали зараз. От я вам просто своїм прикладом на таких побутових дрібницях показую, що це настільки полегшує якийсь твій стан і робить твій настрій краще, і ти такий ходиш. Ну нарешті я це зробила. І зробила так, як я хотіла. Я дуже цьому рада, я пишаюсь, я тут пригала з цією шторкою, задоволена, з тими наволочками. Для мене це досягнення. І нехай всі ваші плани справджуються, і не відкладайте їх, будь ласка, в цей довгий ящик, в стіл. Робіть максимально все, що хочете зараз. Я вас цілую, обіймаю. Підписуйтесь, пишіть ваші думки. Можете написати навіть свої оці відкладені справи, про які ви, можливо, навіть забули, а зараз пригадали і підете зараз робити. Буду вас мотивувати робити свої незавершені справи. Пишіть в коментарі, підписуйтесь, чекайте на наступне відео. Я вас цілую, люблю. І зараз традиційне молько. Бувайте!